Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 лютого. Сьогодні у випуску. Ремонт доріг і звіт очільника. Головні питання Сумської обласної та районної рад. Нові правила і нарахування. Питання сумчан щодо платіжок надавачі послуг роз'яснювали на виконкомі. Злочинна бездіяльність. У справі загибелі дитини в ліфті нові підозрювані. Чи всі роботи у дорожній сфері були виконані минулого року згідно плану? І чому досі не завершили ремонт мосту у селі Климентово? Ці питання обговорили на черговій сесії Сумської обласної ради. Окрім цього, депутати підтримали звернення до президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради України щодо врегулювання ситуації на ПАТ «Сумигаз». На порядку денному сесії обласної ради понад півсотні питань та депутатські запити. Перший – від Миколи Березіна щодо ситуації у дорожній сфері. Ремонти з минулого року проводять на умовах співфінансування, залучають кошти із державного бюджету, а також місцеві – громади та підприємців, які працюють на території. Проте, говорить депутат, не всі беруть участь у фінансуванні. Біля 90 мільйонів таких коштів було виділено бізнесом і місцевими органами влади, але це мало. Із 39 компаній, які сьогодні в області використовують наші землі, а це біля 500 тисяч гектар, практично жодна не прийняла участі в утриманні доріг. Підготуємо звернення до керівників держави. Так використовувати землі, я вважаю, просто неможливо. Пропозицію депутати підтримують. Загалом, говорить очільник Сумщини, заплановані проєкти із ремонту доріг були реалізовані. На всі дорожні роботи по області було витрачено більше мільярда гривень. Щоправда, серед об'єктів немає мосту у Климентово-Охтирського району. З технічних причин, як пояснює підрядник, є відсутності достатньо суми коштів, бо вони пропонувалися близько 70 мільйонів гривень з державного бюджету, програми на цих. Залучається на те, щоб цей міст нарешті був підремонтований. Далі на порядку денному – звернення до президента України, Кабінету міністрів, Верховної Ради з приводу роботи ПАТ «Сумигаз». Підприємство, на думку ініціатора звернення Миколи Войтенка, будучи монополістом, чинить протиправні дії щодо споживачів. Просто веде протиправні дії, виставляє якісь непонятні об'єми газу сверх тех, что реально люди спожили, долги какие-то непонятные выставляет. Просто должностные лица этого предприятия занимаются просто беспределом. Звернення підтримують 38 обранців. Рішення прийнято. Наступне питання щодо сільської медицини. Вулиці Мешканці села Добринське Великописельського району, які в разі непогодні та обурені ситуації, що склалася з забезпечення автомобілів швидкої допомоги населеному пункту. Справа в тому, що з вересня 2018 року у селі не працює автомобіль швидкої допомоги. Мешканці неодноразово зверталися до сільського голови, до керівництва району з проханням налагодити послуги швидкої медичної допомоги, але ще раз отримали відмову. Запит підтримано. На засіданні сесії обласної ради депутати розглянули низку кадрових призначень, внесли зміни до обласного бюджету на 2019 рік, до стратегії регіонального розвитку Сумщини та програми соціального захисту. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Працювати злагоджено як єдиний механізм. У цьому вбачає секрет успіху Сумського району його очільник Геннадій Дорошенко. У рейтингу оцінки діяльності райдержадміністрації області Сумський район впевнено посідає перше місце. Чим жила і як розвивалася громада у 2018-му, відзвітував голова району на 25-й сесії райради. Податок на доходи фізичних осіб, плата за землю і обсяги власних надходжень. За цим показником Сумський район обійшов навіть великі міста. Місто Охтирка, вам цікаво це почути, ви не цікаві. Бідніше, менше зібрало податків, на 97 мільйонів, Ромни 86. Місто Шостка навіть має власних надходжень різних рівнів на 47,7 мільйонів менше, ніж наш з вами любимий Сумський район. Куди і на що витрачати кошти в районі взяли за правило питати у людей. Для цього влаштовують виїзні районні ради регіонального розвитку. Для мене, як для керівника, це дороговказ. Зустрівшись очі в очі з людьми, це зовсім інша картина, чим чуєш забаганки від своїх керівників районних відділів та служб. І в тих випадках, коли влада чує людей, а люди чують владу,
отам є успіх. Чималі успіхи має район у спорті. На нього, як на культуру і освіту, грошей не шкодують. Якщо ми прийшли у заклад і вперше приїхав до нас Геннадій Володимирович, він побачив жахливе, можна сказати, становище. У нас був такий дах, що у плафони у навчальних кабінетах набиралася вода. Ось, і тепер все це відремонтовано, все зроблено. До речі, в цьому році ми відремонтували капітально кабінет інформатики, і закуплено було 17 ноутбуків на кабінет, придбані інтерактивні дошки, придбані проєктори. Тобто я вважаю, що це планова робота. Є де вчитися і де лікуватися. Поліклініка Сумського району – нині сучасний заклад. По всьому району розпочалася комп'ютеризація медичних установ. З останніх великих досягнень – це ми вже запустили новий рентген-апарат цифровий, який був придбаний за 4 мільйона. Це дуже гарна співпраця з обласною радою, яка дала 2 мільйона, і 2 мільйона районна рада спільна з об'єднаними територіальними громадами. От хочу сказати, що коли всі, як кажуть, з'єднують, для об'єднання якоїсь мети, тоді є результат. Разом із медициною та освітою підтримка армії, допомога військовим частинам – це пріоритети, говорить Геннадій Дорошенко. Йде війна, ми – патріоти. На сьогоднішній день область виділа десь вся, близько 4 мільйонів за минулий рік. На Сумський район виділив 7 мільйонів 300. В цьому році плануємо близько 14 мільйонів. В рамках військово-патріотичного виховання, говорить очільник району, цьогоріч планують збільшити кількість змін у таборі «Нова Січ». Вже видали книгу про героїв АТО Сумського району. Після голови РДА слово беруть представники громади, депутати і сільські голови. Велике спасибі, що на даний час чують в районі не тільки деякі сільські ради, а всі. І розвиваються практично всі території. Багато було голів адміністрації і керівників рад, ну, в принципі, такої співпраці, яка наладилась у нас між районною радою і адміністрацією, давно не було. Давно не було. Район є перший, і дякуємо ми районному керівництву, установам, керівникам, всій нашій громаді, що цю пальму перса район не впускає. Геннадій Дорошенко наголошує, для влади головне не показники, а якість наданих послуг. Дороги ми плануємо від 8 десь до 90 мільйонів в цьому році залучити коштів. А от на оці питання ремонти, водогони, школи, лікарні, все інше – 54 мільйони. Те, що ми бачимо, якими темпами район крокує, мені хочеться вірити, що ми їх всі закриємо. Анна Світлична, Андрій Шишенко, АТВ. Сумчани скаржаться на завеликі суми, які вони мають сплатити за тепло. А ще не розуміють, як розраховуватися за електроенергію при появі нової компанії «Енера Суми». І не можуть дочекатися платіжок за газ. З приводу інформування споживачів сьогодні зібрали виконавчий комітет міськради. Норми споживання газу, приведення об'єму палива до стандартних умов споживання і відсутність платіжок – це питання лише до газовиків. А ще укладання договорів із «Енера Суми» і квитанції за тепло, де сума збільшена через врахування 5 днів грудня. Чому люди, населення, знає про якісь перерахунки, чи, як ви сказали, перекидки, після того, як отримує платіжку? Формування платіжних документів – і питання проблемне, яке виникає, то чи по нормі газу, чи по цих 5 днях, які перекидуються, чи по енергії, яка ще не отримала від обленерго. Коли ця інформація, от, Олександр Іванович, повинна бути у населення? При платіжці? От при платіжці у нас і виникають ці проблеми. Чому ми сьогодні і це засідання виконкому і проводимо? Міський голова пропонує надати роз'яснення кожному споживачу, який отримає платіжку. На зворотному боці є реклама. От я думаю, що замість цієї реклами, от в ці часи, в ці місяці, треба було розмістити. Я думаю, це треба, щоб розрахунковий центр і обов'язково та організація, яка є надавачем послуг, для себе прийняли до відома, що краще зараз використовувати не для реклами цей зворотний бік, а для того, щоб там надати інформацію, щоб кожна людина, коли вона отримала платіжку, вона на зворотному боці прочитала, що відбувається в даний момент,
не зразу дивилася це на сайті Сумської міської ради або на сайті обслуговуючої організації, а просто подивилася. Так, мене чекає в наступному році така ситуація. І повинно бути все пояснення. Пояснення надає нова компанія «Енера Суми», яка постачатиме енергію замість «Обленерго». Із 18 лютого від неї почали надходити платіжки, але в них не відображено пільги. Сталося такий прикрий випадок, про що ми приносимо вибачення всьому населенню за такі незручності. В лютому місяці ми зробимо всі нарахування. На сьогоднішній день вже внесені зміни в дану програму, програмне забезпечення. Уже на сьогоднішню хвилину проводяться певні перерахунки, коли звертається побутовий споживач. І в лютому місяці я з запевненням говорю, що це буде все зроблено по кожному споживачу. По пільгах. Пільговики можуть платити суму, яка вказана у платіжках, або ту, яку платили зазвичай. Показники приймає Обленерго, сплату Енера Суми. Кредиторська заборгованість, тобто переплата, переходить до нової компанії лише за заявою споживачів. Ті, хто має заборгованість перед Обленерго, все, що отримують від компанії платіжки і можуть оплатити борги у зручний спосіб, у тому числі через банк. Щодо теплопостачальників, котельня північного промвузла платіжки зі збільшеними сумами у січні пояснює так. 25 грудня мали надавати річну інформацію органам соцзахисту, тому орієнтувалися на показники листопада. А в січневих платіжках врахували температурний режим і додаткові 5 днів грудня. Якщо в цифрах на квадратний метр, то якщо ми нарахували в грудні 13 гривень 96 і цифра дорівнювала листопаду, то вже в січні це була цифра 24,73 і в них було 7 гривень 96 копійок, це була цифра грудня місяця. І ми у січні донарахували те нарахування, яке було додатково за ці 5 днів. Суми теплоенерго вирахували дещо інакше. Ми зняли показники в крайні дні грудня місяця і не переносили нарахування з грудня на січень. Тобто в грудні місяці закрите нарахування лише за спожиту теплову енергію в грудні місяці, в січні місяці закрито за споживання теплової енергії лише за січень місяць. Сумигазбуд пояснює затримку платіжок постановою Кабміну. Зменшення урядом норм споживання газу зумовило перерахунок. На теперішній день ПАТ «Сумигаз» як оператор ГРМ проводить перерахунок обсягів, починаючи, по інформації оператора ГРМ, з 9 августа 2018 року. Тобто обсяг робить дуже великий. Платіжки сформувати ми нам базу не передали, так як передали тільки 8 числа, але з обсягами, яких ми не можемо виставити споживачам, які були по старим постановам. Так як постанова втратила чинність, проводиться перерахунок. І в зв'язку з цим ми не можемо виставити нашим споживачам платіжки. Квитанції прийдуть у лютому. До цього моменту абонентів не каратимуть за несплату. Крім цього, фахівці ПАТ «Сумигаз» повідомили, що за інвестиційною програмою встановлять 3325 індивідуальних лічильників цього року. Марина Карпенко, Костянтин Гусєв, АТВ. Чия реклама на нових зупинках і хто дозволив її вивішувати? Такий запит громадські активісти надіслали у міський департамент інфраструктури. Відповідь здивувала, мовляв, така інформація відсутня. Хто утримує міські зупинки і розміщує там рекламу, з'ясовували наші журналісти. На початку місяця громадський активіст Олексій Балагуровський направив до департаменту інфраструктури міста запит. Просив надати інформацію, хто утримує міські зупинки громадського транспорту і хто відповідальний за встановлення на них рекламних носіїв. У той самий день отримав відповідь – інформація в департаменті інфраструктури відсутня. До 2018 року документація про зупинки знаходилась в управлінні архітектури, на балансі якого і перебували малі архітектурні форми, говорить екс-головний архітектор Володимир Биков. Надо сказать, что тогда остановки, они находились, был в свое время еще в 2006 году проводился конкурс, выделены участки за нашими предпринимателями, за которым четко можно было проводить спрос, аналитику, как происходит благоустройство, соответствует ли реклама и соответствует ли данная остановка построенному паспорту, который обязательно была подпись главного архитектора города. Чому зупинки передали департаменту інфраструктури, не розуміє. Департамент відповідає, що він не знає, не чувствує за собою інформацію, її не володіє. І, по суті, діла, відповідь, яка б
вошел бы в 3 минуты легкого нажатия кнопки в кадастре или в паспорт, который были официально зарегистрированы, превращается вот такая писанина из анекдотического ответа «здесь вам не тут». За інформацією головного архітектора області, нові зупинки не позначені у міській схемі розміщення рекламних засобів. Зараз у мене таке враження складається, що ці зупинки робили навмисно для того, щоб ще створити додаткові місця для розміщення реклами. Ну, це моя така думка, тому що я не володію офіційною інформацією. Це вигляд, має вигляд просто узаконеного рекламного лайтбоксу. Питання із запиту Олексія Балагуровського, на які не знайшов відповідь керівник департаменту інфраструктури, ставимо міському голові. Зараз воно знаходиться на департаменті інфраструктури, вони хочуть передати на баланс підприємство, яке буде саме утримувати і слідкувати за належним станом даного зупиничного комплексу. Чому комунальному підприємству саме передає міське світло? Тому що там головне завдання – це зробити підсвітлення самого комплексу, щоб людина, знаходячись на зупинці, мала нормальні умови, тому що це європейський досвід. Ми пропонували всім комунальним нашим підприємствам, міське світло сказало, що ми будемо робити освітлення, яким шляхом ви побачите. І ми хочемо, щоб це, ще раз наголошую, що це було не за кошти міського бюджету, а за рахунок їх господарської діяльності. На баланс міськ світла зупинки ще не передали, говорить Олександр Лисенко. Але комунальне підприємство вже регулює питання розміщення на них реклами. Розміщення реклами на зупинках хто узгоджує? Теж буде займатися комунальне підприємство наше. Але вже там є реклама? Вони вже цим займаються. Міськ світла? Міськ світла, вони заключають договори. Наскільки я чув, що там дуже льготний період для цих рекламоносіїв, тобто їм надано в безкоштовне користування ці рекламні площі на 10 років. Взамін на те, що вони там лампочки будуть міняти. Договору з рекламодавцями міський голова, говорить, не бачив. Але така домовленість, за його словами, може існувати. Яким чином буде, хто буде платити за освітлення, хто буде виконувати це освітлення, яким чином. Я думаю, якщо комунальне підприємство має сьогодні свої пропозиції, я ще раз наголошую, головне, щоб це було не за рахунок коштів містян. Хоче хтось займатися освітленням, будь ласка, шукайте шляхи. Якщо ви вирішили таким чином, що там рекламний носій розташувати, будь ласка. Але головне, щоб кошти йшли в комунальне підприємство, ці кошти комунальне підприємство направляло на утримання цієї споруди, і щоб вона була в належному, охайному стані, і не за кошти міського бюджету. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, Євген Сердюк, АТВ. У бездіяльності, яка призвела до загибелі немовляти в кабіні ліфта, прокуратура підозрює заступника міського голови і директора департаменту міськради. 2 січня Суми сколихнула трагедія у будинку по вулиці Супруна. У дверях підйомника застряг дитячий візок. Витягти 2-місячного хлопчика живим рятувальники не змогли. Наступного дня прокуратура повідомила про підозру керівнику та майстру електромонтеру ТОВ «Міськ Суми Ліфт». На замовлення департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради ТОВ «Міськ Суми Ліфт» у 2017 році було проведено капітальний ремонт вказаного ліфта на суму понад 100 тисяч гривень. Незважаючи на проведений ремонт вказаного ліфта, мешканці будинку, у тому числі дідусь загиблої дитинки, упродовж 2018 року неодноразово звертались до керівництва департаменту, у тому числі на особистому прийомі у директора, щодо неналежної роботи ліфта після його ремонту. Однак, чи через безгосподарність, чи через непрофесіоналізм, чи через байдужість посадовців, чи з інших причин, належних заходів вжито не було, наслідком чого і стала ця трагедія. Тому про підозру повідомляють ще двом посадовцям. Повідомлено про підозру вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, це службова недбалість, директору департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради та заступнику Сумського міського голови, відповідальному за організацію контролю за експлуатацію житлового фонду в місті, у тому числі щодо утримання ліфтового господарства міста в належному стані. Водночас триває слідство за фактом можливого привласнення коштів, виділених на ремонт підйомників. У 2017-2018 роках департаментом укладались договори на проведення капітальних ремонтів понад 180 ліфтів житлових будинків на загальну суму 34,5 мільйонів гривень. У тому числі ліфтів в будинку по вулиці Супруна в місті Суми. Однак директор департаменту, виступаючи замовником вказаних робіт, не забезпечив контроль за їх проведенням, ефективним використанням бюджетних коштів,
Оглядами цих ліфтів за участю експерта і спеціаліста встановлено відсутність заміни певних деталей, у тому числі основних вузлів. У той час, як згідно актів виконаних робіт, такі деталі були замінені на нові. Посадовцям міської ради загрожує позбавлення волі на строк від 2 до 5 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Прокуратура області повідомляє, за фактом перевищення влади і перешкоджання діяльності партії розпочато кримінальне провадження щодо працівників Сумської поліції. У Нацполіції на такі звинувачення відреагували власним службовим розслідуванням. Кримінальне провадження і обшуки не поліцією, а щодо поліції. Приводом для таких процесуальних дій, говорять в прокуратурі, стала інформація про незаконне затримання працівниками Сумського відділу поліції 2 громадян – жителів Києва та Дніпропетровської області. До одного з цих осіб були застосовані спецзасоби і фізична сила у зв'язку з тим, що працівники поліції запідозрили наявність у нього при собі зброї. Документально факт наявності будь-якої зброї не зафіксований, в документах це не відображено, зброя жодна не вилучалася. Під час огляду місця події не було вилучено жодних грошових коштів, будь-яких списків, записів, будь-яких документів, які могли б свідчити про підкуп виборців або інші якісь незаконні дії, пов'язані з виборчим процесом. За даними прокуратури, працівники Нацполіції та патрульні виїжджали за викликом сумчанки, яка повідомила про можливий підкуп виборців у приміщенні на Курському проспекті. Зі слів причетних осіб є така інформація, що право власності на це приміщення зареєстроване за територіальною організацією однієї з політичних партій. Очільник обласного управління Нацполіції говорить, група виїхала за викликом на лінію 102. Приміщення не має жодних ознак партійного штабу чи офісу політсили. Його власник – житель Краснопільського району. Назвати офісом певної політичної сили якось, можна, мабуть, анархістів, то буква А в колі – це, мабуть, анархісти там якісь там збираються і щось там, якісь там чудеса творять. Ми зробимо запит прокуратуру, нехай дадуть відповідь, що ж за політична партія, якій ми перешкоджали проводити відповідну політичну діяльність. В приміщенні, говорить Микола Лушпієнко, було 2 людей. При огляді, поверхневому огляді одного із тих осіб, яких зупинили працівники поліції, в сумці там безпосередньо, яка була при ньому і на ньому знаходилась, побачили рукоять пістолета. Оділи кайданки на руки одного із цих громадян, у кого був пістолет при собі, і доставили територіальний підрозділ поліції, Сумський відділ поліції. Пістолет не вилучили. І чому не вилучили? Питання дуже таке, я наперед уже забігаю, цікаве питання. Тому що, мабуть, працівників поліції, мабуть, ще раз, це буде встановлено в процесі службового розслідування. Не було часу вилучати, мабуть, не було можливості вилучити в зв'язку з приходом працівників поліції, я говорю, працівників прокуратури. Тому що коли прибули працівники прокуратури, працівники поліції покинули те приміщення, що пістолет став підставою доставки цих громадян, особливо цього громадянина Л, до підрозділів поліції, до територіального підрозділу. Як воно було далі? Куди воно діло? Ці всі сумка, пістолет, бачили, не бачили. Ви мене бачите? Бачите. Так і наші працівники бачили пістолет. У Нацполіції розпочали власне службове розслідування. Не відкидають дисциплінарного порушення з боку співробітників, але не визнають кримінального. Досудове розслідування здійснюють слідчі СБУ. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Передвиборчим піаром називають індексацію пенсійних виплат депутати від опозиційного блоку. З 1 березня надбавка, як підрахували в Кабміні, складе 17%. На що їм вистачає пенсії, ми спитали у сумчан. Мінімальну пенсію в Україні для осіб старше 65 років з трудовим стажем 30-35 років було підвищено у грудні до 1669 гривень, тобто на 172 гривні. Тепер на всіх пенсіонерів, а їх в Україні 11,5 мільйонів, чекає осучаснення виплат – збільшення на 17%. Чи вистачає цих коштів, питаємо у сумчан. Отримую пенсію 1650 гривень. Якщо щось, щоб все я купила, що потрібно, навіть необхідно, мабуть, би й того не вистачило. Як ви думаєте, хліб
купити пів хліба і пів батона. Це вже 19 гривень. А мило, а стиральний порошок, не говоря вже, а покушать. Не вистачає взагалі. Тільки не хочеться ж казати, бо будуть люди бачити, де я достаю ті гроші, да все. Ходиш, ходиш, і син на пенсії. 1490, втора група. І на що може хватати? Должна за квартиру. І як я буду його виплачувати, Бог святий знає. Звісно, не вистачає, тому що ви бачите, в якому я стані, багато трачу на лікарства. І, якщо чесно, якщо б не внук, не змогла б вижити на цю пенсію. На лікарства десь в місяць-півтори тисячі у мене виходить. А плюс, самі знаєте, помитися, почистити, покушати. Як може вистачити 2000 пенсії в нашій прожиточній мінімум? Як-небудь перебиваємося. Вистачає всім. І внукам, і жені, і в санаторії. Ви отримуєте пенсію? Так. Да. На що вам її вистачає? Ой. На цитрамон. На цитрамон, правильно женщина сказала. На что мне это сам? Полмесяца мне не хватает. За квартплату уплачу, лекарства куплю и до свидания. Одалживаю, потом опять это самое отдаю. У меня еще меньше остается на следующий месяц. Ну так вот и живем. Та як на одну пенсію не на що не вистачає, як дві пенсії, так то ще якось, слава Богу. Перебиваємося, скулька в рогожку, каже. Краще ми жити не будемо. Нічого нам не світить. Абсолютно. Що казав єврей, ми кажемо, не на, щоб ти жив, на, щоб ти мучився. Так, як ми і живемо. Ми не живемо, ми существуємо, мучимося. 52 роки стажу, що я заробив? Два образування маю. Дякуємо вам. Попри обіцянки уряду підвищити пенсії на 17%, жодного рішення про порядок цього перерахунку досі не прийнято, говорять депутати від опозиційного блоку. Давайте говорити язиком цифр. Сьогодні на одного работающего украинца приходится один пенсионер. Средняя заработная плата по Украине колеблется от 7 до 8 тысяч гривен в зависимости от региона. Отчисление единого социального взноса, куда входит и пенсионный фонд, это 18%. Выходит, что один работающий человек дает пенсионеру 1200-1400 гривен. Это реальная пенсия, которая сегодня в Украине. А сколько людей у нас сегодня находится в тени частных предпринимателей? Сколько получает зарплаты в конвертах? А сколько вообще уехало с Украины? И выходит огромная такая дыра в пенсионном фонде. Індексацію пенсій перед виборами депутати називають політичним піаром, який здійснюється за кошти Міжнародного валютного фонду. І що таке при 1400 гривень пенсії, добавка буде 17%, це десь 100-150 гривень. Це ніщо. Посмотрите, які сьогодні ціни на отоплення, на електричество, на газ, які ціни в магазинах, на продукти питання, товари першої необхідності в аптеці. Я вважаю, це просто іздівательство і плювок власті нашим пенсіонерам. Опозиціонери у Верховній Раді неодноразово піднімали питання перерахунку пенсій військовим пенсіонерам, яких в Україні півмільйона. Ну, що ж зробила влада? Влада розбила це повищення на 3 роки. Спочатку там 25%, в цьому році 50% і в наступному 25%. Це і ці повищення, як би, виходить, на 1 марта 2017 року. Це сума. Просто їм дають в розстрочку. Це теж іздівательство над нашими воєнними пенсіонерами. Тому ми завжди будемо відстоювати права наших людей. Опозиційний блок вимагає підвищення мінімального розміру пенсії удвічі, перерахунку для всіх її отримувачів та зниження пенсійного віку. Поки ці ініціативи не отримали підтримки влади. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. Державні кошти на модернізацію освіти. Завдяки сприянню народного депутата у сумському садочку «Дельфін» капітально відремонтовано дах, замінено вікна, двері та відновлено роботу басейну. На радість дітям і батькам. «Дельфін» тепер повністю виправдовує свою назву. Басейн – одне із найулюбленіших місць, де малеча із користю проводить час. Пірнання розробляє легені, в подальшому діти менше хворіють. Занурення в воду активізує і діяльність мозку. Басейн лучше подобається. Ази перші проходимо. Ну і даю ж, звісно, поплавати. Сама радість, щоб вільне плавання.
дуже задоволені. Я 30 років проробила в такому басейні. Це просто радість, яка дітям. Подивіться, ну, я дуже дякую, дуже. У Франції малюків записують до басейну ще до народження. Настільки популярним є плавання. У Сумах батьки теж обома руками за. Та через поганий стан басейну дельфін такої можливості не мав. За останні 2 роки, за сприяння Олега В'ячеславовича, дошкільному закладу була надана державна субвенція. Завдяки цьому ми змогли капітально відремонтувати дах будівлі, зробили ремонт переходу до басейну, утеплили його. Замінили деякі вікна, двері і зробили капітальний ремонт басейну. Народний депутат Олег Медуниця говорить, садочок «Дельфін» – яскравий приклад того, як кошти платників податків працюють для сумських дітей. За 2 останні роки 1 800 000 гривень, які були виділені з державного бюджету конкретно на цей заклад, якраз вирішили ці проблеми. Діти зараз мають змогу, хоча на вулиці мінус, сніг, хурделиця, мають змогу проводити заняття в теплому басейні, в закладі підвищилась температура повітря, тому що були замінені вікна, не всі, але більшість з вікон. Тому от ця тенденція по допомозі сумської освіти через ті проблеми, які є в бюджетній сфері міста, через ненадходження від деяких підприємств, вони якраз показують те, що ми можемо з державного бюджету вирішити якісь конкретні проблеми сумчан в окрузі за рахунок державної субвенції, яка надходить в Суму. Для Сум така допомога вкрай необхідна і важлива, говорять міські обранці. Дуже приємно, що держава і місцевий народний депутат приділяє увагу саме сфері освіти, тому що на сьогоднішній день в садочках ми маємо змогу виділити лише 100 тисяч, а в школах більше в 2 рази, але цих коштів, звісно, не вистачає на модернізацію всієї галузі. Тому саме допомога від держави і народного депутата дозволяє нам модернізувати галузь освіти в місті Суми. Ми ще 3 роки тому розпочали реформу фінансової децентралізації. Завдяки цій реформі в місцевих бюджетах набагато більше коштів, ніж було раніше. Якщо ми не змінимо темпи і не зміниться політика державна, то ми за 5 років повністю модернізуємо сумську освіту, яка має дуже непогані показники. Бо по результатам ЗНО Сумщина стабільно входить в 5-ку кращих областей. За останні роки за сприяння Олега Медуниці в галузь освіти міста на ремонти і заходи з енергоощадження було спрямовано більше 50 мільйонів гривень державних коштів. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.tv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою та добрих новин. До зустрічі на АТВ.